17 за Києвом, вівторок триває. І далі ми говоримо про все важливе, що варте уваги для нашої столиці. Це СТН. У студії працює Наталка Сопіт. І дивіться у нашому випуску. Не усі професії потрібні, не усі професії важливі. Вже за рік зі столичних коледжів та училищ можуть зникнути деякі спеціальності. Чому і що потрібно для реформування профтехосвіти? В Оболонському районі в одному з гаражних кооперативів податківці виявили величезний склад контрафактних та фальсифікованих продуктів харчування. Звідки їх возили? Адміністративні послуги киянам повинні надаватися якісно, швидко і прозоро. Для цього сьогодні відкрилася філія іще одного ЦНАПу. Де саме і який сервіс там надають? Почнемо з найтривожніших новин. Ситуація у зоні АТО загострилась. За останню добу загинули 7 українських військовослужбовців, ще 9 поранені. Про це заявив секретар РНБО Олександр Турчинов. Це рекордні втрати серед бійців ЗСУ протягом цього року. Гаряче було на всіх трьох напрямках. Минулої доби бойовики майже півсотні разів відкривали вогонь по укріпленнях наших військових уздовж усієї лінії зіткнення, при цьому активно застосовуючи важке озброєння. Найбільшу кількість ворожих обстрілів зафіксовано на Маріупольському напрямку. Також протягом 7 годин не вщухали бойові дії у промзоні Авдіївки. Тут окупанти продовжують систематичні і потужні обстріли українських позицій по всьому фронту. Основні гарячі точки, як і раніше, це Мар'їнка, Березове, Павлопіль, Гнутове. Всього вчора на Маріупольському напрямку відбулося 36 ворожих обстрілів, зокрема 10 з них окупанти використовували міномети. Столичні медзаклади поповняться необхідним для лікування інвентарем. До України прибула чергова партія гуманітарної допомоги. Цього разу зі Швейцарії приїхали реабілітаційні ліжка для дітей та дорослих, медичні прилади та ще чимало необхідного. Що саме, знає Вероніка Сектим. 15 років поспіль благодійний фонд «Серце до серця» привозить з Європи до України гуманітарну допомогу. Це необхідні речі для шкільних, медичних закладів, а також фронту. Цього разу Швейцарія допомогла наповнити столичні шпиталі всім необхідним. Такі ліжка функціональні, які працюють на електриці, коли пацієнт може сам регулювати нахил спинок. Дуже-дуже-дуже важливі. Тут вони повністю оснащені всім необхідним, от гусаки для підйому ручну, так. Матраси спеціальні медичні. Кілька десятків таких ліжок розподілили між військовим шпиталом та першою дитячою лікарнею. Окрім цього, вони надійдуть і до медзакладів Пущі Водиці та Білої Церкви. Це дуже потрібно, бо в нас обслуговуються як ветерани Великої Вітчизняної війни, так і ветерани Афганістану і бійці АТО. Є такі ліжка з ще радянського виробництва, які ці ручки обламуються. Ці ручки будуть подержувати, будуть працювати. А найбільше інвентарю передали дитячі клінічні лікарні номер 1, де невдовзі відкриється нове відділення травматології. Тому зручні ліжечка, прилади для реанімації, також допоміжні матеріали вкрай необхідні. Також у лікарні з'являться додаткові кювези для новонароджених. Тумбочки на каталках, он столики на каталках, м'який інвентар, функціональні ліжка для дітей, трималки для розчинів, є для заповнення маніпуляційної, процедурної, можливо, навіть малої операційної, і розхідний матеріал, який дуже потрібен буде для того, щоб діти більш-менш комфортно знаходились в цьому відділенні. Напередодні дитяча лікарня також отримала ліжка для проведення нейроортопедичних операцій. Хоча увесь цей інвентар не дивина для медиків, однак ця допомога дійсно необхідна. Все потребує своєї заміни, потребує свого оновлення. Тому це для нас не нове, ми знаємо, як їм користуватися. Але коли воно в такому гарному вигляді, то і приємно працювати, і батарям приємно, і лікарям, які надають цю медичну допомогу. Наступного тижня до України знову привезуть гуманітарну допомогу. Що саме там буде, поки що не знають, але впевнені, будь-який жест доброї волі може врятувати не одне життя. Вероніка Сектим, Сергій Горбачевський, телеканал «Київ».
Податкова міліція в Оболонському районі в одному з гаражних кооперативів виявила величезний склад контрафактних та фальсифікованих продуктів харчування. Встановлено, що продукція потрапляла на територію України, переважно з Італії та Іспанії, оминаючи митний контроль. Відповідно до державної скарбниці не надходили ані митні, ані податкові платежі. Серед контрабандних товарів – харчі довготривалого зберігання та з обмеженим терміном придатності. М'ясо, ковбаси, сири. Для їх зберігання спритники обладнали у підвальному приміщенні щось на кшталт холодильної камери. Та навіть при цьому не дотримувались санітарних умов. Навіть неозброєним оком видно, що велика кількість м'ясних виробів непридатна для споживання і небезпечна для здоров'я. Однак товар надходив до столичних торгових мереж для реалізації. Маркували його контрабандисти безпосередньо у гаражі. Шматок м'яса, він завакуумований, на ньому відсутні будь-які бирки про його виробника, про дату його виготовлення, звідки продукція приїхала. Ну, по зовнішньому вигляду не можна сказати, що це виготовлено в Україні, такий шматок м'яса. Відповідно, потім клеїться бирка виробника, яку вже підприємці самі собі вирішували. Клеїться дата його виготовлення. Ось, будь ласка, такий шматок м'яса на прилавок магазину чудово підходив. На лісовому масиві сьогодні відкрилася філія Центру надання адміністративних послуг. Тут можна отримати близько 10 найбільш затребуваних, серед яких є реєстрація місця проживання і заміна паспорта, видача свідоцтва про право власності на житло, а ще можна вклеїти фото після досягнення 25 та 45-річного віку. На сьогодні у столиці працюють 6 ЦНАПів. Мер Києва Віталій Кличко зазначив, що міська влада і надалі працює, щоб адміністративні послуги надавалися киянам якісно, швидко і прозоро. Ми намагаємось як можна швидше зробити те, щоб кожен мешканець Києва відчував зміни. І сьогодні тут ми відкриваємо одну філію ЦНАПу, центр надання послуг. Впевнений в тому, що кожен з вас повинен менше витрачати час, щоб не йти до районної адміністрації, де центр надання послуг вже відкрит, щоб у вас під домом ви могли і прийти, отримати послугу. Уже за рік зі столичних коледжів та училищ можуть зникнути деякі спеціальності. Про це просять самі роботодавці, та й дослідження ринку праці свідчать, що нині випускники не усіх професій затребувані. Заступник голови КМДА Ганна Старостенко зазначила, для того, аби реформувати галузь професійно-технічної освіти, у столиці створили відповідну регіональну раду, до якої увійшли представники профільних департаментів КМДА, керівники училищ, коледжів, а також київських підприємств. Ця рада має відпрацювати місцевий запит на професії і, відповідно, коригуватиме програми підготовки спеціалістів. Також місто напрацьовує нову систему фінансування профтехосвіти. Крім коштів зі столичного бюджету і надходжень навчальних закладів, їх частково фінансуватимуть і підприємства. Саме з цього року повністю 100% фінансування закладів профтехосвіти взяла на себе Київська міська рада. А це, відповідно, додатково 332 мільйони гривень саме з бюджету Києва. Відповідно, на сьогодні ми зацікавлені в тому, щоб модернізувати саме наші заклади профтехосвіти і визначити професії, які сьогодні користується найбільшим попитом на ринку праці, встановити більш тісний контакт з роботодавцями. Професійна освіта не може бути законсервованою. Вона має змінюватися, вона має враховувати регіональні потреби регіонального ринку праці обов'язково. І це те, що ми будемо змінювати. До Дня Києва мер столиці Віталій Кличко вручив державні нагороди України та відзнаки медалі Київського міського голови «Честь, слава, держава» учасникам АТО та волонтерам, які допомагають українським бійцям. Міський голова також вручив відзнаки про присвоєння почесного звання матерям-героїням, державні ордени різного ступеня та звання заслужених артистів, лікарів і науковців. Я дуже вдячний кожному з вас. Я бачу хлопців з нагородами, які мають дійсно людські якості і є прикладом для інших. Прикладом патріотизму, прикладом відповідальності за свою державу, за своє місто, за все, що сьогодні відбувається.
відбуваються в нашій країні. Я хочу подякувати кожному з вас, щиро подякувати за те, що ви є. Без вас Україна вже не існувала. Ось такі події були у центрі уваги цієї миті. А що важливого обговорюватиме у програмі «У центрі уваги» Тетяна Кругова? Зараз в неї і дізнаємось. Привіт тобі, Тетяна. Розкажи, будь ласка, на кого чекаєш і яку тему будете обговорювати з гостем? Вітаю тебе, Наталко. Наразі ми поговоримо про службу за контрактом в Україні. Скільки українців уже стали контрактниками, переваги такої служби та соціальні гарантії, які надає держава. У нашій студії буде представник Генштабу Збройних сил України, про все розкаже докладно. Ну, а через годину о 6-й вечора до нас завітає представник, точніше, очільник Подільського району міста Києва. Тож просимо усіх подолян активно телефонувати до нас. Телефон 223-09-71. Чекаємо на ваші дзвінки. Наталко. Дякую, Тетяно. Отже, не прогавте можливості поставити свої питання. А поки приділіть кілька своїх хвилин, аби дізнатися, що відбувається у світі спорту. Від Руслана Свіріна я ж з вами прощаюсь до 19-ї. До нового випуску СТН. Вітаю вас, шановні друзі. Недовго залишався без активної роботи колишній головний тренер футбольного клубу «Шахтар» Мірче Луческу. У ніч з понеділка на вівторок він підписав контракт з пітерським «Зенітом». Угода укладена терміном на 2 сезони з можливістю пролонгації на рік за згодою сторін. Сума контракту, згідно з його умовами, залишається конфіденційною. Втім, за інсайдерською інформацією, заробітна платня Мірче Луческу складе 5 мільйонів євро на рік, а на посилення команди румунський наставник отримає 60 мільйонів доларів. Жозе Моуріньо практично узгодив особистий контракт з Манчестер Юнайтед. За інформацією Sky Sports, про призначення португальця буде оголошено у найближчі 48 годин. На цій посаді він замінить голландця Луї Ван Гала, якого відправили у відставку. Останнім місцем роботи особливого був лондонський Челсі. Через погані результати Моуріньо був змушений піти з команди. Після 16 турів аристократи перебували на 16-му місці у турнірній таблиці. У Міжнародній тенісній академії, що у Пущі Водиці, тривають навчально-тренувальні збори національної жіночої збірної України з баскетболу. Протягом 5 днів тренувань підопічні Володимира Холопова пригадають ігрові зв'язки. Команда має по 1 тренуванню на день, але інтенсивному. 2 години дівчата працюють у поті чола, а після обіду проходять відновлювальні процедури. Капітан збірної України Аліна Ягупова спостерігає за тренуваннями партнерок по команді з лави запасних. У неї мікротравма ахілла і будь-які навантаження заборонені. 27-28 травня українки, які є лідерами кваліфікаційного турніру «Євробаскету-2017», зіграють на виїзді 2 спаринги зі збірною Угорщини. Тоді Володимир Холопов і перегляне у ділі американську легіонерку Дандру Мосс. На тренуваннях вона проявляє зразки майстерності і прагне грати за Україну, при цьому не визиваючи фінансових вимог. Мене дуже добре прийняла команда. Дівчата привітні. На паркеті швидко знаходжу спільну мову з ними. Мені подобаються тренування. Для мене буде почесно грати за Україну. Трохи встигла подивитися Київ. Він дуже красивий. Вона ігрок хорошого рівня, хорошого класу. Дуже мощний ігрок. Вона свободно закриває 2-3 позиції. Ігрок зі світлої голови, грає добре пік-н-роли, бачить добре площадки, може загрузити великого ігрока, що нам не вистачало, на мій погляд. У нас хороша лінія високих, але не завжди не вовремя отримують передачу. Тому вона в тренуванні вона повністю оправдує те, що я від неї очікую. Що ж, на цьому все. Дякую за увагу. Хай щастить.